У селі Кам'янському з липня минулого року розпочав свою роботу денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Денний центр надає такі соціальні послуги, як екстрене кризове втручання, соціально-психологічна підтримка, консультування, інформування, надання притулку. Також при даному центрі в нас створена кризова кімната. Кризова кімната – це спеціально обладнане приміщення, де постраждала особа може отримати короткострокове або цілодобове перебування. Для жителів усієї громади тут доступна безоплатна комплексна підтримка, зокрема інформаційна та правова. У центрі є три окремі кризові кімнати для чоловіків, жінок та дитини з батьками. За потреби закарпатці можуть скористатися кімнатою та отримати прихисток і кваліфіковану допомогу спеціалістів. Кризові кімнати можуть бути влаштовані повнолітня постраждала особа, яка не досягла повноліття, але зареєстрована в шлюбі, дитина з матір'ю або батьком, або особою, яка їх замінює. Отримати послугу перебування у кризовій кімнаті можна, звернувшись до денного центру постраждалі від домашнього насильства. Підставою для влаштування є особисте звернення, також може бути звернення або скерування суб'єкта, що здійснює заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Облаштувати центр вдалося всього за рік. Кошти на ремонтні роботи надійшли у вигляді державної субвенції у розмірі 7,2 мільйони гривень. Нам надано було 7,2 мільйони з державного бюджету, субвенцію в місцевий бюджет для облаштування денного центру постраждалих від домашнього насильства. Денний центр у нас функціонує як структурний підрозділ комунальної установи «Центр надання соціальних послуг». Розпочав він свою роботу вже з липня минулого року. Надає він на сьогодні послуги виключно нашій громаді, але ми маємо бажання надавати і іншим громадам. Єдина умова – центр повністю на утриманні громади, тому іншим громадам ми готові надавати послуги лише за умови того, що вони будуть за своїх мешканців оплачувати. Задля забезпечення безбар'єрного простору в установі за кошти благодійного фонду «Неємія» встановили ліфти для осіб з обмеженими можливостями. Це на сьогодні номер один у нас в громаді. Ми все для того робимо, щоб забезпечити безбар'єрність. Підйомник – це також частина цієї програми. Це обов'язково. Це ми в'язались, це і ми готові це зробити. Щоб люди всі були здорові, але ми готуємося до всього. Такий осередок є надзвичайно важливий для жителів територіальної громади та району. Адже завдяки йому послуги підтримки стали доступнішими і зручними. Люди, які опинилися в кризових ситуаціях, мають бути впевнені, що їм є куди звернутися за допомогою безпосередньо у своїй громаді. Нам надали субвенцію на створення такого центру. І ми це ув'язалися, але не була така велика потреба, що це треба було обов'язково. Але я вважаю, що для населення це потрібно не тільки для нашого населення, а й сусідніх громад, які є, з якими ми межуємо, ми будемо також надавати їм послуги в цьому. Але насамперед створення такого центру, я думаю, що важливіше, на мою думку, це роль психологів, це попередити, це якось трошки, щоб не було таких випадків. У центрі допомоги постраждалим від домашнього насилля та всім родинам, що потребують кваліфіковану підтримку, надає психологиня. Найбільше випадків серед жителів Кам'янського ОТГ були пов'язані з домашнім насиллям або з неблагополучними сім'ями, де дійсно потрібна була допомога як соціальних працівників, так допомога психолога. Щоб розібратись в даній проблемі, ми надавали консультації, також були проведені індивідуальні консультації з жертвами і окремо із насильниками. Центр заручився підтримкою благодійних фондів, які всебічно підтримують його роботу. Головне завдання фонду – не лише допомогти жертвам внаслідок домашнього насилля, а й їх попередити. Жителі громади мають можливість звернутися до центру та отримати не лише психологічну, але й фізичну підтримку. В установі працює мобільна група, яка одразу реагує на виявлення актів насилля.